Навряд чи ще десь у світі можна знайти подібний феноменальний тандем. 1 січня Жанні Юхимівні виповнилось 90 років, а от Левко Миколаєвич, на жаль, до свого ювілею не дожив один рік. Унікальність колодобів полягає не лише в тому, що їх родинний шлях перевищив 60 років. Вони обоє народилися у 1930 році, 1 числа, але з різницею у 5 місяців. Музичні здібності і любов до музики вони отримали у спадок від найближчих родичів. Батьки Жанни – професійні музиканти. Тато Юхим Бронц був улюбленим учнем, а згодом – асистентом легендарного Петра Соломоновича Столярського. Заснував у Вінниці музичну школу. Мама Левка Миколаєвича – Лідія Андріївна та дядько Олександр – були оперними співаками. Батько був агрономом, співав українські пісні і грав на сопілці. Це добре запало в дитячу пам'ять. Обоє з подружжя Колодобів зазнали сирітства через жорстоку Другу світову війну. Вихованням і Левка, і Жанни опікувалися бабусі. Саме їм судилося відіграти вирішальну роль у розвитку музичних здібностей та визначенні майбутньої професії композиторів. Бабуся Левка Колодуба була вчителькою музики. На її плечі лягла турбота про хлопчика, коли 1938 року, після арешту батька, родина приїхала до Харкова. Там Левко закінчив музичну десятирічку за класом кларнета. В консерваторії він згодом навчався композиції у Михайла Тіца, завдяки якому досконало оволодів усіма тонкощами оркестрової палітри. Неабияку роль також відіграла й робота в оркестрі Харківського оперного театру. Всю оркестрову кухню Левко Миколаєвич тоді пропустив через себе. Жанна закінчила музичну школу у Києві за класом скрипки і фортепіано. До речі, у 10-річному віці вона зіграла дебютний концерт дуетом із самим Давидом Ойстрахом. Музичне училище закінчила також за двома спеціальностями. Під час навчання в консерваторії фортепіано остаточно перемогло скрипку, і як піаністка Жанна досягла неабияких успіхів. Жанна була постійною відвідувачкою усіх концертів сучасної музики, пленумів Спілки композиторів України, де часто звучали нові твори українських митців. Саме на одному з них і зустріла Жанна свою долю – молодого красеня з Харкова, композитора Левка Колодуба. Відтоді вона в усьому стала йому добрим другом і помічницею, а він – коханим чоловіком, надійною опорою і, що не менш важливо, головним учителем на все її життя. З того часу утворилася ця унікальна сім'я, де панує дух творчості та непідробного інтересу до музичного життя в усіх його проявах. Композиторська кар'єра Жанни Колодуб стартувала з напівсерйозного, напівжартівливого прохання допомогти. Це було на початку 60-х років. Левко Миколаєвич писав музику до кіно і, не встигаючи, попросив дружину скомпонувати ноктюрн для флейти. Музика народилася на одному диханні. Чоловік не змінив у ній жодної ноти. Експеримент виявився настільки вдалим, що створення музики відтоді стало для Жанни Юхимівни життєвою потребою, а пробуджений талант розквітнув і зміцнів. Левко Колодуб по праву вважається корифеєм української музики і визнаним майстром масштабних полотен. У його творчому доробку 4 опери, балети, оперети, 13 симфоній, понад 20 концертів для різних інструментів з оркестром, 2 карпатські рапсодії, оркестрові сюїти, хорові, камерні твори, романси, музика до вистав і кінофільмів – усього й не перерахувати. Він творив майже в усіх жанрах, причому все їм написане – це майстер,
майстерна, талановита музика з яскравим національним колоритом. Левко Колодоб ніколи спеціально не займався пропагандою своєї музики. Як правило, ноти в нього просили часто незнайомі люди, які почули десь його музику. Так, одного разу звернувся чоловік, дочка якого вчилася у Німеччині і хотіла виконати п'єсу для скрипки «Ескіз у молдавському стилі». Її вона почула по радіо. Доробку Жанни Єхимівни переважають твори каверного жанру – оркестрові симфонієти, сюїти, концерти, багато творів для дітей. Так, широковідомі два зошити її – обробок пісень народів світу, музична абетка, а дитячий альбом видано навіть у Канаді. Багато хто знає наймасштабніший її твір – балет «Снігова королева», який протягом 5 років з величезним успіхом йшов у Донецькому оперному театрі. Сьогодні Жанна Єхимівна продовжує працювати на ниві українського музичного мистецтва як талановитий композитор, піаністка, педагог і громадський діяч. Вона постійно поповнює скарбницю вітчизняної художньої культури, збагачує досвід виховання нових поколінь музикантів.